Мої вітання спільноті вільних і незалежних. Ось ми і дочекалися. Маракана сяє вогнями і чекає двох фіналістів ювілейного 20-го Кубка світу. Ми дізнаємося нарешті, хто ж стане чемпіоном світу. Новим чемпіоном світу, адже ми знаємо, що король уже давно помер. Я буду радий подивитися це і проаналізувати разом з вами у Львові у мережі холдингу Емоцій Фест. Так що запрошую всіх вас до Львова і будемо дивитися фінал Кубка світу у Ріо-де-Жанейро на стадіоні Маракана разом.